5 людей постраждали внаслідок вибуху гранати в дачному. Місцеві мешканці виявили декілька РГД-5 та корпусів від них у кар'єрі. Коли спробували розібрати гранату, вона вибухнула. Осколкові поранення отримали усі присутні, троє чоловіків, що знайшли боєприпас, та дві жінки, що знаходилися на подвір'ї. Поліцейські вилучили ще дві гранати. Подію попередньо кваліфікували як незаконне поводження зі зброєю.